Днями у Рахові на стадіоні «Карпати» провели конкурсні змагання відбіркового етапу всеукраїнського дитячо-юнацького військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Захід вже вдруге відбувся у місті. «Сокіл Джура» – це не просто спортивні змагання, це виховання патріотів України. Дуже хочу, щоб знання і навики, які ви отримуєте під час проведення змагань, допомогли вам бути успішними, успішними учнями, успішними громадянами, успішними вчителями, лікарями, будівельниками, успішними українцями, які успішно будують українську націю і успішну українську державу. Змагання проходили серед учнів закладів загальної середньої освіти Рахівської територіальної громади. Патріотична гра «Сокіл Джура» в нашій територіальній громаді проводиться вже вдруге. Минулого року ми зробили апробацію цього, як нам вдасться. Цього року були залучені вже заклади загальної середньої освіти, 7 закладів. Перший етап – козачата, це були залучені всі заклади освіти, це молодша вікова категорія. Середня, сьогодні беруть участь середня та старша вікові категорії. Сьогодні патріотичному вихованню молоді надають особливу увагу, тому учні з задоволенням взяли участь у заході. Перешкоди будуть різні, так від смуги перешкод до стрільби, перетягування линви та найголовніший конкурс поряд. Ми готувалися занадто складно. А як називається ваша команда? Перці. А чому? Це нам запропонував класний керівник. Змагалися школярі у номінаціях «Впоряд», «Відун», «Добре діло», «Рятівник» та «Смуга перешкод». Це довготривала робота, тому що «Добре діло» не лише за один якийсь період, а це за весь навчальний рік. Звітують, вони мають книгу звитяг. Крокують, звичайно, це наші звіти, це по школах готувалися. «Рятівника» і інші вчилися на захисту України, на біології, на інших предметах. На підготовці учнів до змагань залучали і профільних спеціалістів – працівників ДСНС, військових та медиків. Ми співпрацюємо із медичними закладами, співпрацюємо із військоматом. Всі дуже, як вам казати, дуже активно включилися в цю роботу. І що ми просили, що вони, нам треба було, вони всьому нам допомагали. І він в деяких випадках навіть були ініціаторами якогось заходу. За результатами змагань і конкурсів у середній віковій категорії перемогу вибороли «Рій. Нащадки козаків» Рахівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3. Саме ця команда представлятиме Рахівську громаду у наступному етапі змагань.